це контролює Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, де телебачення і радіо – це серйозні норми, ну радіо там не зміняється, а телебачення зміняється, суттєво зростає квота. І відповідно, що стосується друкованих ЗМІ, там передбачений штраф у разі виявлення порушення, якщо не надруковано буде тираж, наприклад, половину українською, якщо є бажання друкувати російською. Тобто, в принципі, штраф можливий, він там не є суттєвий, там порядка 7 тисяч гривень. Поза тим, як це достеменно буде відбуватися, будуть уповноважені, вони будуть складати, очевидно, якісь протоколи, виписувати, як простежити цей тираж, це достатньо складна технологічна процедура. Але, тим не менше, хочу підкреслити, що ці норми вступають в дію за 2 або за 2,5 роки, як у випадку із друкованою пресою. Тобто, в принципі, буде досить тривалий перехідний період, коли ЗМІ можуть привчити своїх глядачів або читачів до того, що все ж таки українською в Україні говорити нормально. Ну, я зараз дивлюся дуже багато каналів, які, можливо, десь політично мають симпатії щодо інших країн, але вони прекрасно зараз ведуть ефіри українською мовою, і навіть ця квота 75%, вона нормально запрацювала. Жодного відтоку глядачів не відбулося. Те, що відбулося на радіо, коли є квота в 35%, а насправді в ефірі є 42% пісень українською мовою, ну теж свідчить про те, що, в принципі, якщо розвивати, якщо є в тебе перехідний період, коли ти можеш підготуватися, створити свій власний продукт, то власний продукт, в принципі, українці дивляться не менш охоче, а то й більш охоче, ніж іноземний продукт.